Доброго дня, любі першокласники! Сьогодні ми завітаємо до театру, де виконавці говоритимуть з нами мовою музики і танців. І для того, щоб дізнатися тему уроку, я прошу вас розгадати ребус. Ви вже здогадались? Так, дійсно, це балет. Балет – це вистава, зміст якої розкривається за допомогою саме танцювальних рухів під музику, як ви бачите перед собою на екрані. Танець має свою особливу мову рухів і жестів. Наприклад, вальс виконують за допомогою граційних рухів. Сьогодні я вам пропоную послухати уривок балету «Лоскунчик» Петра Ілліча Чайковського «Вальс сніжинок». Відео ви можете переглянути за посиланням під відеопрезентацією уроку. Коли будете дивитись відео, я вас прошу уважно послухати музику, переглянути відео і подумати, який же ж танець сніжинок – ніжний і загадковий, чи урочистий і енергійний? Опишіть рухи танців балерин. А тепер прослухайте мелодію ще раз і намалюйте сніжинку, яка підходить під цю мелодію, або уявіть просто її і опишіть усно. А ви знаєте, хто супроводжує та рухи танцівників балету? Так, саме оркестр. А оркестр, як ви бачите, це великий колектив музикантів, які грають на різних музичних інструментах. Він додає чарівності персонажам. Завдяки неповторному звучанню різних музичних інструментів. Серед них, ви бачите, дуже багато різних інструментів. Це і струнні інструменти, скрипочки, віолончелі, контрабаси, а також духові інструменти і ударні. І навіть в кінці можна побачити фортепіано. А щоб відгадати, який же ж наступний фрагмент ми з вами побачимо, я вас прошу відгадати загадку саме про того казкового персонажа, про якого буде йтись далі. Жила я у гномів ласкава і ніжна, і пташок я слухала спів дивовижний. Мов кров мої губи, волосся, мов нічка, а личко, як сніг, я звусь. Так, саме так. Білосніжка. Мова піде про Білосніжку і семеро гномів. Я сподіваюся, ви знаєте казочку про Білосніжку. Якщо ні, то я вам залишу теж посилання і ви можете переглянути фрагмент мультфільму про Білосніжку. Але хочу вам розказати таку цікаву річ, що за мотивами цієї казки було створено яскраву, видовищну і надзвичайно добру балет-казку «Білосніжка і семеро гномів», музику до якої написав польський композитор Богдан Павловський. І саме зараз я вам пропоную переглянути фрагмент цього балету і саме те, як готуються актори до виступу саме у цьому балеті. Ну а тепер я прошу вас поспівати разом зі мною пісеньку «Сніжиночки». Я для вас зробила теж відео, за допомогою якого ви зможете разом зі мною поспівати цю пісеньку. Перегляньте це відео теж за посиланням, яке буде нижче під відео. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.